плакатами, кульками та листівками вийшли на акцію «16 днів проти насильства» представники громадських організацій та поліції, розповідає представник управління дотримання прав людини Головного управління Національної поліції України Хмельницької області Андрій Когунь. Символічно сьогодні по всій Україні і, до речі, в самому Хмельницькому ми відкриваємо виставку «Річ у тім», щоб привернути увагу всього суспільства, всього населення Хмельниччини до проблематики домашнього насильства в сім'ї. Долучилася до акції голова громадської організації «Об'єднання Хмельниччина без сиріт» Тетяна Воронцова. Розповідає, їхня організація опікується сім'ями, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Велика частина цих родин, вони зіштовхуються з насиллям. Тобто це мами, які постійно переживають різні прояви насилля зі сторони своїх співмешканців, діти зі сторони батьків. Тому ми не могли стати осторонь, і нас дуже турбує ця проблема, ми хочемо їм дуже допомогти. 10 сім'ям, котрі зазнали домашнє насильство, цьогоріч допомогли в організації «Об'єднання Хмельниччина без сиріт», зазначає Тетяна Воронцова. З червня по грудень громадська організація «Подільська правова ліга» реалізовує проєкт, спрямований на захист людей, які постраждали від домашнього насильства, каже виконавча директорка Анастасія Плащинська. Згідно з нашою статистикою, аналізуючи ті звернення, які ми отримуємо, то приблизно 95% усіх осіб, які звертаються по правову допомогу в справах, пов'язаних із домашнім насиллям або гендерно обумовленим насиллям, це жінки. І лише 5% – це чоловіки. Правова допомога таким людям, додає Анастасія, надається безоплатно. Від 4 до 9 викликів кожного дня надходить до поліцейського екіпажу «Поліна» в обласному центрі, каже інспектор сектору з протидії домашнього насильства Головного управління Нацполіції області Андрій Копчишин. Додає, у Хмельницькому найбільше від насильства страждають жінки. Так як є, може бути дитина присутня, то вона автоматично ж є тою особою, яка також, до якої дійсно вона бачить, що це домашнє насильство відносно матері або там сестри, бабусі, то вона також є учасником даної події. За 2020 рік до поліції області надійшло 1230 викликів за фактом вчинення домашнього насильства. В межах загальноукраїнської програми щодо підтримки сім'ї протидії домашнього насильства 11 мільйонів 600 тисяч гривень виділено з державного бюджету на програму, яка буде діяти до 2025 року, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Тюрін. Вже майже 9 мільйонів направлено з держбюджету і освоєно близько 90%. Інші кошти, які заплановано на цей рік, вони будуть направлені і освоєні вже в грудні. Наразі за кошти цієї державної субвенції вже закуплено 3 автомобілі. Наразі в області створено 3 притулки, де допомагають людям, які зазнали домашнє насильство, дає чиновник. Це місто Хмельницький, місто Красилів і Волочиськ. Там відкрито відповідні притулки, де особа до 10 днів може перебувати, яка зазнала відповідного насильства. За словами Андрія Копчишина, кількість викликів за фактом вчинення домашнього насильства у 2021 році поки невідома. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.